Вони приїхали з усіх куточків України. Їх 25 і кожна хоче перемогти. Ми отримали цього року на 30% більше заявок, ніж зазвичай. Ми проїхали великими містами України, зробили великий тур: Київ, Львів, Харків, Одеса, та побачили велику кількість гарних дівчат. І тому вибирати, звичайно, було складно. Перші кастинги пройшли ще навесні. 20 тисяч заявок онлайн, 4 міста з відкритим відбором та майже сотні дівчат, охочих випробувати власні сили на конкурсі. І тепер тут зібралися найкращі, аби вже 21 жовтня поборотися за звання «Міс Україна 2021». Я готова як морально, так і фізично, і я зможу поборотися за корону. За корону від так званого алмазного короля Джейкоба Арабо вартістю 3 мільйона доларів, напевно, дійсно варто боротися. Не можу не запитати про цю честь носити корону. Корона – це можливості, особливо для дівчат з регіонів, з маленьких містечок. Це дійсно конкурс, який змінює життя. 30-й ювілейний сезон конкурсу зі змінами. Вік конкурсанток збільшили. Найстарший тепер 26. З'явилася і темношкіра дівчина, а такого раніше не бувало. А ще учасниць шукали не лише в Україні, а й за її межами. Однак є умова – українське громадянство. Останні 5 років я проживала в Сполучених Штатах і ось вирішила приїхати, щоб прийняти участь у конкурсі «Міс Україна». Це дійсно була моя мрія і останній рік я готувалась, щоб прийняти участь. І я дуже щаслива, що в мене випала така нагода і що я зараз частина 25 гарних українських дівчат. Потрапити в Штати не так-то вже й просто. Чому все ж таки вирішила повернутися? Ви знаєте, я дуже люблю свою країну. У нас така культура, люди, сама країна. Я дуже люблю. Це все ж таки рідна країна, де ти народилась. І якщо ти дійсно тут виросла, і ця культура тебе дуже буде тягнути назад. Крім того, змінили і склад журі. Відтепер, крім українських, судитимуть конкурсанток ще й міжнародні фахівці та фахівчині. Серед них і Синді Бруно. Вона – посол організації, яка допомагає жінкам-жертвам домашнього насильства, а також модель Янгол Вікторія Сікрет. Я не представляв себе масштабу цього мероприятия. Ми зробили как бы такой маленький експеримент. Перший раз ми зробили навіть не «Міс Україну», а конкурс «Міс Київ». Наразі оця нагорода «Міс України», що вона значить для конкурсантів і безпосередньо для України? Ви знаєте, це символ. Це, прежде всього, символ. Як флаг, як герб, як гімн. По крайней мере, я это воспринимаю таким образом. И очень важно, чтобы победительница тоже чувствовала себя где-то вот на уровне этих символов государства. Тож чекатимемо нового символа, якого оберуть вже за кілька тижнів. Стежитимемо разом. Катерина Селецька, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».